Будь ласка, скажіть, у вас антисептик, працівники масочки, створені рукавички, є дезінфікуючі. Ви вакциновані? Так. Вакциновані. У вас є сертифікати? Так. Ви на робочому місці, можете показати? Діє, добре. Щоденно контролюємо ринок, ринки. Скажіть, будь ласка, а ви зачинені? Працюємо на доставочку. А чому не працюєте так? Ну, сьогодні так вийшло, сьогодні на доставку працюємо. Тільки сьогодні на доставку працюєте? Тільки сьогодні, так. Взагалі відчинені. Вчора були відчинені, завтра також будемо відчинені. Скажіть нам, будь ласка, температурний скринінг працівників ви проводите? Так. Покажіть нам, будь ласка. У вас проведена вакцинація працівників? Чи так, тест? Дівчат є ці ковідні сертифікати, у кого є ковідний сертифікат, у деяких є по одному щепленню. А дотримання постанови головного державного санітарного лікаря, скажіть, будь ласка, то у вас антисептики, дезінфікуючі, ви можете да, показати? Так. Там для покупателів, тут для персоналу. Що ви маєте? Антисептик для рук, запас масочок, рукавичок. Так, ви працюєте в масочках, так? Все ви знаєте, так? Так. Температурний скринінг, я просто наш журнал, так, і чим ви проводите, які видається журнал. Для працівників дотримання правил особистої гігієни, рукамийнички є у вас? Так. Ви знаєте. А, ось. Нові працюєте, ви можете показати дію. Ви знаєте умови роботи в червоній зоні? Ми знаємо. Спеки, ви вакциновані? Вакциновані.